Мексиці 25 людей загинули від шторму Мануель та урагану Інгрід. Людей вбивають суви та обвали ґрунту і сильні потоки річок, що вийшли з берегів. Понад 8 тисяч жителів постраждалих районів евакуйовані. Стихія зруйнувала сотні будинків, порозмивала дороги і знищила комунікації. Відрізаними від світу опинилися цілі населені пункти. У столиці Мехіко теж сильний дощ і вітер, однак це не заважає людям відзначати День Незалежності. А в постраждалих районах усі урочистості скасували. Метеорологи кажуть, стихія вже ослабла, але небезпека не менша. Досі сходять силові потоки і обвалюються пошкоджені будівлі.